Уявіть собі ситуацію. Хтось силоміць вдирається у ваш дім, виганяє вас на вулицю, забирає абсолютно все майно. А для того, щоб ви вже ніколи, буквально за жодних обставин, не змогли довести своє законне право на цю землю і на цей дім, загарбник методично спалює абсолютно всі ваші документи, знищує метрики, паспорти, договори купівлі-продажу. Логіка цього злочину проста і жорстока. Немає папірця, немає власника, немає задокументованої історії, отже, немає і самої нації. Саме таку безпрецедентно за своїми масштабами та цинізмами спецоперацію століттями проводила Москва проти України, починаючи від каральних походів Петра І, тотальної цензури Катерини II і закінчуючи секретними кабінетами радянських спецслужб. Імперія буквально маніакально вичищала наші літописи. Вони конфіскували козацькі канцелярії, переписували хроніки та спалювали стародруки. Їхньою головною метою було буквально стерти за будь-яку ціну згадку про те, що ми – це не вони. Переховати той факт, що Україна мала власні закони, чіткі європейські кордони, потужну армію та визнану світом дипломатію задовго до того, як на їхніх північних болотах взагалі вирішили привласнити собі чужу історію та назвати себе імперією. Але в цій ідеальній, здавалося б, схемі крадіжки тисячолітньої пам'яті стався один фатальний для агресора збій. Московська машина терору не врахувала базового правила світової юриспруденції. Якщо оригінал важливого документа знищено вдома, завжди шукай його копію у надійного, незалежного європейського нотаріуса. І для нашої держави таким бездоганним історичним нотаріусом стала Швеція. Понад 300 років у броньованих сховищах Стокгольма у державному архіві, абсолютно недосяжній для загребущих рук та ножиць московських цензорів, зберігаються справжні скарби нашої нації. І ні, це зовсім не міфічні діжки із золотом чи коштовностями гетьмана Івана Мазепи, які там відчайдушно і безуспішно шукали імперські нишпорки. Це дещо набагато потужніше. Це оригінали таємних міждержавних пактів, детальні мапи та дипломатичні звіти європейців, які сьогодні стають беззаперечним юридичним вироком для кремлівського міфу про так звану вигадану спільну колиску та такий самий один народ вигаданий. Вітаю на каналі Контури Історії. Сьогодні ми проведемо справжнє історичне розслідування і відкриємо важкі двері шведських архівів. Ви на власні очі буквально побачите унікальні документи, за саме лише читання яких раніше могли відправити до таборів. Ми детально розберемося, як тодішні європейські дипломати офіційно фіксували кордони нашої держави, з'ясуємо, чому оригінальна латиномовна конституція Пилипа Орлика стала абсолютним шоком для Москви. І найголовніше, ми розкриємо, що саме так ретельно приховували від нас у справі гетьмана Мазепи. Вмощуйтесь якомога зручніше, адже ми починаємо знищувати імперські міфи неспростовними документами та фактами. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Більшість з нас зі шкільної лави пам'ятає дату Полтавської битви. Ну, якщо не дату, то точно пам'ятає, що була така Полтавська битва зі шведами, шведи програли, ну і загалом, тобто точно є якісь там спогади, скажімо так, про цю битву. 1709 рік. Московська та пізніше радянська історіографія буквально десятиліттями методично вбивала нам у голови один і той самий наратив. Поразка шведського короля Карла XII та українського гетьмана Івана Мазепи нібито поставила остаточну крапку на всій українській державності. Нам зі сторінок підручників розповідали про ганебну втечу старого, буквально немічного гетьмана, про втрату всього майна і про абсолютний, беззаперечний тріумф Петра І. Але це лише та вилизана цензурою версія історії, яку завжди вигідно писати переможцям. Ну, тобто історією є така приказка, що історію пишуть переможці. Реальність була зовсім іншою, набагато складнішою і куди більш небезпечною для імперії. Згадаємо знищений Батурин,
це була тодішня столиця гетьмана Мазепи, коли війська Меншикова вдерлися до міста і вирізали населення, їхнім першочерговим завданням було захопити гетьманську канцелярію. Все, буквально, що московити знаходили, вони або вивозили до Петербурга, або безжально палили на місці. Тому, відступаючи після Полтави на південь до молдавських Бендер під постійним тиском московських драгунів, Мазепа та його генеральний писар Пилип Орлик не просто рятували власні життя від неминучої страти. Вони здійснювали чітко сплановану стратегічну евакуацію найціннішого, що мала тодішня Україна. Уявіть собі цю картину. Важкі вози, що грузнуть у багнюці, навколо виснажене військо. Але у цих возах, які з такими неймовірними труднощами тягнули відступаючі козаки, лежало зовсім не гетьманське срібло чи золото, як про це люблять брехати російські псевдоісторики. Там у масивних скринях зберігалися тонни унікальних державних паперів. Це було детальне дипломатичне листування з європейськими дворами, таємні угоди з Османською імперією та Кримським ханством, ретельні фінансові звіти Гетьманщини, оригінали міжнародних договорів, докладні європейські мапи та безцінні розвідувальні дані. Це був не просто архів, це був буквально мозок, пам'ять і документальний фундамент української держави. Іван Мазепа, будучи блискучим політиком європейського рівня, чудово розумів одну істину. Поки фізично існують ці папери з оригінальними печатками, поки на них стоять справжні підписи європейських монархів, доти існує і буквально залізобетонне юридичне підтвердження міжнародної суб'єктності України. Знищити ці папери для Москви було чи буквально не найважливіше, ніж убити самого, власне, гетьмана. Після трагічної смерті Мазепи у Бендерах цю буквально надважливу місію збереження державного архіву перейняв його найближчий соратник Пилип Орлик. Ставши новим гетьманом в екзилі, він не покинув ці скрині на призволяще. Навпаки, він починає довгу і виснажливу дипломатичну боротьбу, буквально роками мандруючи Європою. І згодом він перевозить цю колосальну доказову базу на територію Швеції до міста Крістіанстад, куди його особисто запросив король Карл XII. Так українські державні таємниці, подолавши тисячі кілометрів всією Європою, опинилися під надійним захистом шведської корони, назавжди ставши недосяжними для московських багать. Цей архів став бомбою сповільненої дії, яка чекала свого часу буквально століттями. І перш ніж ми відкриємо ці старовинні папки і покажемо вам конкретні документи, які сьогодні вщент руйнують історичні претензії Кремля, я маю важливе звернення до вас, моїх глядачів. Створення таких масштабних, детальних розслідувань, пошук ексклюзивних архівних матеріалів та переклад іноземних історичних джерел вимагають колосальних зусиль, енергії та часу. Якщо ви вважаєте, що український YouTube сьогодні буквально конче потребує якісної, глибокої та, головне, правдивої історії без імперських домішок, підтримуйте розвиток нашого каналу, оформлюйте спонсорську підтримку буквально просто зараз, ставайте частиною нашої спільноти, або ж залишайте донати за реквізитами, які закріплені в описі до цього відео. Творімо нашу справжню історію разом і не дозволяємо ворогу змушувати нас мовчати про наше велике і славне минуле. Ваша підтримка – це наша незалежність у роботі та можливість випускати такі розслідування ще частіше і якісніше. А тепер, після того, як ми зрозуміли, якою ціною ці папери були врятовані, повернемося до сучасного Стокгольму. Що ж саме такого небезпечного для Росії зберігається у спеціальному шведському фонді, який має горду назву «Козацька»? Державний архів Швеції або Роксархівет. Це не просто суха установа з нескінченними полицями старих паперів. Це буквально справжній броньований сейф європейської пам'яті, розташований у самому серці Стокгольму. Протягом багатьох століть, поки на сході Європи імперії постійно переписували історію під кожного нового царя чи свого диктатора, методично спалюючи невигідні літописи, шведська бюрократія робила кардинально іншу річ.
Вона педантично, буквально скрупульозно і дуже обережно збирала кожен аркуш паперу, кожен дипломатичний звіт і кожен міжнародний договір. Для шведів оригінальний документ завжди був святішим за будь-яку політичну пропаганду. І саме ця холодна скандинавська педантичність зіграла з Російською імперією дуже і дуже злий жарт. Якщо сьогодні український історик чи просто допитливий дослідник отримає доступ до сховищ Ріксархіву і почне шукати документи кінця 17-го чи початку 18-го століття, які стосуються наших земель, він одразу помітить одну буквально феноменальну деталь. У шведських каталогах того часу, коли ці папери фізично створювалися, ви ніколи не знайдете українські справи всередині якихось папок із загальним написом Московія чи Російське царство. Європейська система класифікації просто не сприймала нас як частину їхньої території. Для шведської корони, для їхньої розвідки чи дипломатії ми були абсолютно окремим, зрозумілим і чітко окресленим політичним суб'єктом. І найкращим, буквально найбільш неспростовним доказом цього є існування окремого гігантського архівного масиву, який офіційно носить латинську назву Косаціка, тобто Козацика. Це не просто 2-3 якісь там випадкові грамоти, які якимось дивом буквально затисалися серед європейських паперів. Це сотні, тисячі сторінок автентичних документів. Це оригінальні листи українських гетьманів із сургучними початками, розгорнуті звіти шведських послів, перехоплені донесення європейських шпигунів, оригінали торговельних угод та військових пактів. Фонд Козацика – це справжній жах для будь-якого сучасного адепта руського міра. Адже коли ви починаєте читати ці звіти шведських резидентів, які працювали при дворах Богдана Хмельницького там, чи Івана Мазепи, ви бачите кардинальну прірву між нами і московитами очима нейтральних іноземців. Шведські посли у своїх таємних депешах королю Карлу XII ніколи не називали українців малоросами чи частиною якогось одного народу. Вони використовували абсолютно чіткі європейські терміни: козацька нація, нація руська або просто Вкраїна. Іноземні дипломати дуже детально описували політичний устрій Гетьманщини. Вони доповідали в Стокгольм, що на відміну від абсолютної деспотичної тиранії московського царя, де буквально навіть найбагатші і найвищі бояри були лише безправними рабами свого володаря, козацька нація живе за кардинально іншими законами. Шведи ретельно фіксували, що у нас існує виборність влади, що гетьман суворо обмежений у своїх діях старшиною, що наші міста мають європейське магдебурзьке право. І що навіть простий козак має свої чітко гарантовані юридичні права. Для європейців початку 18 століття різниця між Києвом та Москвою була такою ж очевидною, як між вільним громадянським суспільством та глибоким безпросвітним рабством. Зверніть увагу на ще одну надзвичайно важливу деталь – мову цих документів. Якщо в московських канцеляріях того часу панувала важка, архаїчна, діловодна мова, повністю відірвана від західного світу, то українська еліта часів Мазепи чи Орлика вільно спілкувалася з Європою латиною. Латина у 18 столітті – це як англійська мова сьогодні. Це універсальна мова міжнародної дипломатії, науки та права. І той факт, що в архіві Козацика лежать блискуче написані латиною листи від козацької старшини, свідчить про глибоку інтегрованість нашої політичної еліти у європейський інтелектуальний простір. Ми говорили з Європою однією мовою, ми ідеально розуміли їхні юридичні норми, і вони, відповідно, розуміли нас. Але і це ще далеко не все. У фонді дбайливо зберігається дипломатичне листування самого Карла XII. І в цих документах шведський король звертається до Івана Мазепи не як до свого васала, підлеглого чи якогось простого там бунтівника. Він звертається до нього виключно як до рівноправного союзника, як до володаря суверенної держави. У шведських гарантійних листах чорним по білому прописано чітке зобов'язання Швеції не укладати жодних мирних договорів з Петром І доки Україна не буде повністю звільнена від московського ярма і не відновить свої законні історичні кордони. Ви тільки вдумайтеся в цей беззаперечний факт.
1708 рік. Потужна європейська імперія підписує союзний договір з Україною, беззастережно визнаючи її незалежність, і бере на себе міжнародне зобов'язання захищати її територіальну цілісність, власне кажучи, у війні проти Москви. Це був повноцінний військово-політичний альянс двох європейських держав. І саме цей факт Російська імперія намагалася не просто приховати, а буквально випалити розпеченим залізом з нашої історичної пам'яті. Вони століттями змушували нас мовчати про нашу реальну вагу на міжнародній арені. Вони жорстоко нав'язували нам комплекс меншовартості, переконуючи, що ми завжди були лише провінційним придатком їхньої великої імперії, здатним виключно на якісь певні локальні неорганізовані бунти. Але ці пожовклі сторінки в центрі Стокгольма з печатками і підписами, які фізично неможливо сфальсифікувати, повністю і безповоротно знищують цю імперську брехню. Вони безапеляційно доводять, що 300 років тому ми вели серйозну геополітичну гру буквально на найвищому європейському рівні. Ми самостійно формували коаліції, підписували договори і були буквально невід'ємною частиною європейського цивілізаційного простору. І якщо письмові тексти росіяни ще можуть якось намагатися косо-криво, скажімо так, класти чи маніпулятивно вирвати з контексту, то є ще один тип історичних доказів, який не залишає їхнім пропагандистам абсолютно жодного шансу на порятунок. Це беззаперечні візуальні докази. Це старовинні європейські мапи. У наступному блоці ми детально розглянемо картографічні скарби шведських королів. І ви буквально на власні очі побачите, як саме найкращі європейські картографи того часу проводили кордон між Україною та Московією. Повірте, те, що ви там побачите, переверне ваше уявлення про історичну географію. Картографія – це наука, яка категорично не терпить емоцій чи політичної поезії. Якщо дипломатичний лист ще можна спробувати якось хитро перекласти, вирвати потрібні слова з контексту чи приховати правду за якимись розмитими формулюваннями, то з мапами цей фокус вже не проходить. У 18 столітті мапа була не просто красивим малюнком для прикраси стіни в кабінеті монарха, як це зараз може бути. Це був надзвичайно точний військовий, стратегічний та юридичний інструмент. За створення неточних карт європейські правителі могли легко відправити картографа на шибеницю, адже від правильного розуміння кордонів, річок і ландшафту буквально залежало вишивання цілих армій. Шведська військова топографія того часу заслужено вважалася буквально чи не найкращою в усьому світі. Коли армія Карла XII увійшла на українські землі, разом із солдатами йшли десятки блискучих інженерів та картографів. Вони скрупульозно вимірювали відстані, фіксували назви міст, містечок та, що найважливіше, реальні політичні кордони. Усе це згодом лягло в основу європейської картографії, і копії цих безцінних польових креслень сьогодні дбайливо зберігаються в сучасному Стокгольмі. Але справжнім діамантом, який доводить до істерики сучасних російських пропагандистів, є її знаменита мапа, видана у 1720 році в німецькому Нюрнберзі. Її автор – один із найвидатніших європейських картографів свого часу – Йоганн Баптист Гоман. Ця мапа має чітку, буквально недвозначну назву латинською мовою – Україна Кует ет Терра Косакору, що в дослівному перекладі означає «Україна» або «Земля козаків». Чому саме ця мапа настільки важлива для нашого історичного розслідування? Тому що Гоман малював її не з власною, власне кажучи, уяви. Він її собі не придумав, не вигадав і так далі. Він спирався на найсвіжіші, найточніші дані, які йому передали шведські військові та українські політичні емігранти з найближчого оточення гетьмана Пилипа Орлика. По суті, мапа Гомана – це офіційний геополітичний паспорт нашої держави того часу. Це документальна, візуальна фіксація того, якими бачили кордони України, Мазепа, Орлик та всі їхні європейські союзники.
Давайте уважно подивимося на цей документ. Що ми там бачимо? По-перше, ви не знайдете на цій мапі абсолютно жодної згадки про так звану Малоросію. Цього імперського, штучного та принизливого терміну для європейської географічної науки просто, власне кажучи, не існувало. Натомість величезна територія по обидва берега Дніпра, виключно з територіями Слобожанщини на сході і гордо позначена чітко великими літерами Україна. А тепер подивіться на північний схід. Між Україною та територією нинішньої Росії проходить жирна, але дуже чітка демаркаційна лінія державного кордону. Землі за цим кордоном підписані виключно як Московія, тобто Московія або Московське царство. Немає жодних спільних територій, жодного розмитого єдиного простору. Європейські картографи безжально і математично точно розмежовували дві абсолютно різні, незалежні одна від одної держави з різними народами. На мапі Гомана також чітко видно, що вплив козацької держави простягався далеко на південь, аж до Чорного моря. Звісно, при Чорномор'я тоді контролювалося Османською імперією та Кримським ханством. Але європейці чітко маркували ці степи як зону інтересів і присутності саме українського козацтва, а не московського царя. Тут в цьому важливо розуміти різницю. Більше того, якщо ми проаналізуємо інші мапи з колекцій шведських королів, ми побачимо ще одну катастрофічну для Кремля річ. Історичний термін Русь на європейських картах того періоду завжди локалізується виключно на українських територіях. Європа чудово знала, де знаходиться справжня історична Русь, а де починається Московське князівство. Зухвала крадіжка нашої історії і самої назви Русь Петром І і незаконне перейменування Московії на Російську імперію відбудеться лише у 1721 році, вже після завершення Північної війни. Але європейські архіви надійно зберегли для нас правду про те, як усе було насправді до цієї масштабної крадіжки століття. Ці старовинні карти зі шведською та німецькою, так би мовити, архівною рукою – це наш залізобетонний юридичний аргумент. Вони апеляційно доводять, що українська державність мала чітко окреслену визнану тогочасним цивілізованим світом територію. І коли московські війська перетинали цей кордон, вони не збирали, так би мовити, споконвічні там якісь руські землі, як вони люблять розповідати у своїх брехливих підручниках. Вони здійснювали жорстоку, неспровоковану окупаційну агресію проти сусідньої суверенної європейської держави. Але кордони на мапі – це лише зовнішній контур держави. Справжня, жива держава потребує душі, закону та міцного правового фундаменту. І саме тут ми впритул підходимо до найголовнішого, найвеличнішого скарбу шведських архівів. Документа, який випередив свій час на багато-багато десятиліть і став справжнім маніфестом української свободи. Я кажу про сенсаційну знахідку, яку неймовірним чудом буквально та дивом виявили у Стокгольмі лише у 2008 році. Для багатьох українців слово «Конституція» асоціюється виключно з 1996 роком, вже якби за час незалежної України. Більш обізнані одразу згадують 1709 рік і славнозвісну Конституцію Пилипа Орлика. Але десятиліттями радянська пропаганда буквально єхидно і наполегливо переконувала нас, що цей документ – це лише красива легенда. Мовляв, це просто чернетка емігранта, яка ніколи не мала юридичної сили, та й взагалі оригінал не зберігся, а отже, і говорити взагалі немає про що. Москва робила все можливе, щоб змусити нас назавжди мовчати про цей буквально епохальний правовий акт. Вони нищили будь-які згадки про нього, а їхні агенти регулярно просічували європейські сховища у пошуках небезпечного папірця, аби назавжди перетворити його на попіл. Але у 2008 році сталася подія, яка викликала справжній шок у російських псевдоісториків. У Державному архіві Швеції у Стокгольмі дослідники виявляють сенсаційну знахідку. Це був абсолютно неушкоджений, оригінальний латиномовний текст Конституції Пилипа Орлика. Як же так сталося, що імперські нишпорки не змогли знайти його протягом 3 століть? Відповідь ховається у геніальній простоті або ж
в історичній випадковості шведської бюрократії. Справа в тому, що цей безцінний документ лежав не у фонді Козацика і не в папках, пов'язаних з Росією чи Польщею. Він понад 300 років спокійно і непомітно пролежав у архівному розділі справи Трансильванії. Саме ця архівна похибка стала ідеальним маскуванням і врятувала нашу конституцію від неминучого знищення російськими спецслужбами. Коли ви дивитеся на цей фізичний артефакт, ви відчуваєте неймовірну гордість. Це не якась випадкова чернетка, це повноцінний офіційний міждержавний документ, написаний вишуканою латинською мовою. На ньому стоїть власноручний підпис гетьмана Пилипа Орлика та чіткий відбиток державної печатки війська Запорозького. Латина тут відіграє ключову роль. Це не була спроба здаватися розумнішим. Це була офіційна мова європейського права. Використовуючи латину, українська еліта надсилала чіткий сигнал усьому цивілізованому світу. Ми є частиною великої європейської правової сім'ї. Ми граємо за вашими правилами і пропонуємо документ найвищого світового рівня. А тепер давайте подивимося на суть цього документу. 1709 рік. Що в цей час відбувається на Московії? Петро І будує жорстку абсолютистську імперію. Влада царя там безмежна і спирається виключно на терор. Життя простої людини чи навіть найвищого вельможі там не варте нічого. Цар може стирати будь-кого буквально за якусь найменшу підозру. Це класична східна деспотія. І саме в цей час, у 1709 році, українська політична еліта створює документ, який проголошує кардинально інші демократичні принципи. Конституція Орлика юридично закріплює розподіл влади на 3 кардинально різних гілки: законодавчу, виконавчу та судову. Вона чітко обмежує абсолютно владу гетьмана. Гетьман не може одноосібно розпоряджатися державною скарбницею, не може самостійно карати чи страчувати без рішення суду. І що найважливіше, він зобов'язаний радитися з Генеральною Радою, яка є прообразом сучасного парламенту. Документ навіть містить антикорупційні статті, які суворо забороняють старшині наживатися на простих козаках та селянах. Це був гігантський цивілізаційний прорив. Ми будували європейську державу тоді, коли Москва будувала систему тотального рабства 18 століття. Але найуспішніший для Кремля удар ховається у другій статті цього документу. Конституція Орлика офіційною мовою європейського права піднімає питання державних кордонів. Документ чітко визначає межі України, спираючись на договори, укладені ще Богданом Хмельницьким. Більше того, у латинському тексті неодноразово використовується назва Україна, а також термін Рус, чітко прив'язуючи історичну спадщину Київської Русі саме до українських територій. У тексті Конституції прямо проголошується святий обов'язок гетьмана захищати територіальну цілісність держави від будь-яких зазіхань з боку Московського царства. Це був не просто юридичний акт, це була задокументована, підписана і скріплена печаткою декларація нашої ідентичності. Документ, який лежить у шведському архіві, є беззаперечним свідком того, що українці ще понад 300 років тому мали чітке державне бачення, власне законодавство і непохитне бажання вирватися з отруйних обіймів Москви. Це наш історичний квиток до Європи, справжність якого підтверджена шведською короною, і який неможливо ані скасувати, ані вже спалити. Сьогодні ми з вами здійснили подорож крізь століття і зазирнули за лаштунки однієї з найбільших історичних афер. Москва століттями вибудовувала гігантську машину брехні, щоб переконати нас і весь світ у тому, що ми нібито випадкове, просте таке звичайне непорозуміння на географічній карті. Вони спалювали наші літописи, переписували підручники, катували наших дисидентів і розстрілювали нашу інтелігенцію. Вони свято вірили, що імперський вогонь знищить правду назавжди. Але європейський папір, який, власне кажучи, зберігається у правильному надійному місці, виявляється сильнішим за будь-яку імперію. Справжні скарби Івана Мазепи, які так і не змогли знайти російські царі, це не міфічні бочки із якимись там золотими дукатами чи сріблом. Найбільший, найцінніший скарб – це правда. Це наша з вами задокументована історія, яка надійно зафіксована на папері і яка ніколи не горіла у шведських сховищах.
Оригінал Конституції Пилипа Орлика, беззаперечні мапи Йоганна Гомана, де чітко розмежовані Україна та Московія, тисячі сторінок європейського дипломатичного листування у фонді Козацика. Це не просто старі якісь там музейні артефакти, нікому не потрібні і не цікаві. Це наша непробивна історична броня, це наше юридичне свідоцтво про беззаперечне право на власну землю. Це прямий доказ того, що ми є громадянами великої європейської держави Русі України, яка ще 300 років тому розмовляла з цивілізованим світом однією правовою мовою і зі зброєю в руках відстоювала свою свободу від східної тиранії. Кожен такий розсекречений документ – це ще один цвях у домовину ворожої пропаганди. І чим більше ми будемо діставати ці факти на світло, тим гучніше ми будемо про них говорити, тим швидше розсипеться їхній оцей картковий будинок брехні. Бо найбільше у світі вони панічно бояться нашої справжньої історії та нашої пам'яті. Я закликаю вас не залишатися осторонь. Напишіть просто зараз у коментарях, чи знали ви раніше про цей шведський слід нашої історії та про оригінал Конституції у Стокгольмі. Який конкретний факт із сьогоднішнього розслідування вразив вас найбільше? Ваші коментарі, ваші думки та дискусії – це те, що змушує алгоритми працювати на нас і доносити цю правду до буквально сотень тисяч інших українців. Обов'язково поширте це відео серед своїх друзів, рідних та знайомих. Підписуйтесь на канал Контури Історії, якщо ви ще цього досі не зробили, і тисніть на дзвіночок, щоб ви не пропускали наші нові випуски. Ще більше масштабних розслідувань. Пам'ятайте, що наша історія – це наша потужна зброя. І сьогодні ми зобов'язані володіти нею буквально досконало. Дякую кожному, хто додивився цей випуск до кінця. Вивчайте своє, пишайтеся своїм і до зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.